Високу позицію займав Караваєв. До нього м'яч не дійшов, але Руслан Малиновський зараз пасує на Караваєва. Караваєв, простріл, Циганко! Віктор! Віктор! Віктор Циганко! 1-0! Забитим м'ячем. Ідемо далі, матч триває, 28 хвилина поєдинку пішла. Ми перехоплюємо м'яч в центрі поля, Роман Яремчук. Підхоплює м'яч Циганков. Удар! Два! Як же він забиває! 2-0! Циганков 2, Сербія 0. Україна 2, Сербія 0. Збірна Сербії вкрай небезпечний суперник. Збірна України починає в атаці другий тайм. Руслан Малиновський віддає на лівий фланг на Євгена Коноплянко. Коноплянка зміщується в центр, пробиває гол! Гол! Коногол! Євген Коноплянка на 40-й секунді. Зараз Коноплянка, Зінченко їм допомагає. Малиновський, можна змінювати напрямок розвитку атаки. Степаненко повинен зараз віддавати вправо, віддає на Караваєва. Караваєв, зряча передача і... Роман Яремчук! Відбирає м'яч у Мітровича і контратака збірної України. Малиновський, пас на Коноплянку, простір перед Коноплянкою. Коноплянка, удар по воротах! 5! Євген Коноплянка забиває гол Близнюк.